Якщо не хочуть працювати, то хай скидають свої мандати, депутатські повноваження. Є багато інших людей, які могли б замість них працювати в Запорізькій міській раді. Я хотів би, щоб свою позицію до тих чи інших питань депутати Запорізької міської ради показували в залі, а не в судах. Секретар міської ради, який вже був новий обраний, він не пройшов відповідну перевірку. Якщо не пройшов перевірку, він не має права працювати, тому був звільнений. Без секретаря працювати можливо, запросто, це є роз'яснення закону. Вони зараз займаються чим? Юридичною еквілібристикою, тобто роблять віерне розсіювання ісків для того, щоб мене випало на якоїсь суддю, щоб їм допомогли поновитися на роботі. Але при цьому що? Ми тримаємо все місто в заручниках. Не голосуємо за відповідні рішення, а це і заробітні плати вчителям, і лікарям, і всі інші напрямки, які дуже важливі для міста. Але їм байдуже. Їм найважливіше, щоб ми встановили секретаря міської ради. От вони переживають за одну людину, і хай 700 тисяч людей чекають. Нагадаємо, на цих кадрах попередня сесія Запорізької міської ради, яка була призначена на 30 червня. Тоді засідання також скасували через недостатню кількість депутатів. Зареєструвалися 15. Передбачалося розглянути 12 питань, серед них – обрання нового секретаря міської ради. Попереднього Анатолія Куртєва міський голова Володимир Буряк достроково звільнив із посади 25 червня. За неправдиві відомості в електронній декларації. Інформацію про це Запорізька міська рада отримала від Національного агентства запобігання корупції. Маємо документи, що Анатолій Куртєв звернувся до окружного адміністративного суду з метою оскарження дій і рішення міського голови щодо його звільнення. Але станом на вчорашній день Запорізький окружний адміністративний суд закрив справу і повернув без розгляду цю позовну заяву Анатолія Куртєва. І наступним кроком Анатолій Куртєв, наскільки мені відомо, сам забрав свою позовну заяву із суду шляхом подання заяви про залишення без розгляду. Натомість Анатолій Куртєв повідомив телефоном журналістам Суспільного, що Запорізький окружний адміністративний суд сьогодні о 14:30 поновив його на посаді секретаря міської ради. Було розглянуто судом мою позовну заяву і рішенням було призупинено дію рішення Запорізького міського голови. Тому в понеділка я вже приступаю к своїм обов'язкам секретаря.